Вітання, друзі, мене звати Кухньова на Фабриці новин. Запрошую вас до огляду карти бойових дій станом на ранок 7 серпня. Це середа, ми підіб'ємо підсумки минулої доби. Минулої доби, яка ознаменувалася початком прориву кордону на території між Сумською та Курською областями, ну точніше до Курської області, між Сумами та таким населеним пунктом, як Суджа, Суджанський район, під атакою вчора відбувся. Не було жодного офіційного коментаря з приводу того, чи це Збройні Сили України чи ні, але ми всі прекрасно здогадуємося, що це так, або скажімо так, дружні мілітаризовані підрозділи атакують територію Російської Федерації, дозволяючи, допомагаючи Курській Народній Республіці звільнитися з-під московського гніту. Ось є єдиний коментар лише представника ГУРу про те, що, мовляв, РДК на цей раз участі в такому рейді не бере. Ось такі от у нас новини, про які ми в основному сьогодні поговоримо. Тобто сьогодні огляд буде складатися фактично що з двох частин. Двом ділянкам фронту я приділю увагу. Це ось цьому Курському фронту і району Торецька. Даруйте, що так. Я зроблю одразу перше застереження, наголошення. В жодному випадку і аж ніяк, ніколи в житті, за жодних обставин, не ставатиме ось ця Курська ділянка фронту вирішальною і головною. Все, що може там відбуватися, відбувається виключно для підпорядкування наших задач на території України, зокрема на Східному фронті, або з метою того, аби виманити у росіян резерви, перемістити туди на Курську область, або з якоюсь іншою метою. Ну, отже, про це ми зараз ще поговоримо. Я просто до того веду, що не приділяйте надто багато уваги виключно тепер Курську, своїй навіть голові, тому що у нас точаться найбільш інтенсивні бої на чотирьох напрямках Східного фронту. Це Краматорський або Часовоярський, це Торецький, це Покровський і це Курахівський. І всі вони ось так ось півночі на південь є суміжними і залежать один від одного. Ну, але розпочнімо ми, звісно, що із Курська. Власне кажучи, новини ночі ще будуть доходити впродовж сьогоднішнього дня, тому що надвечір вчора українські сили за повідомленням російських пропагандистів почали нові атаки. Російським пропагандистам я би, звісно, не вірив за жодних обставин. І вони навіть не є джерелом інформації. Більш того, я скажу чесно, мусите бути, друзі, певним чином стриманими у тому сенсі, що потрібно, так би мовити, звикнутися з тією думкою, що, от, наприклад, ні я, ні будь-які інші блогери, ні будь-які інші інсайдери не будуть повідомляти багато інформації про Курськ, хоча ця інформація є. Звісно, інсайди у всіх є, очікування у всіх були, але ми не будемо повідомляти з міркувань того, що це є наша запорука певного успіху. Тобто і про цю операцію, навіть про її підготовку певній частині людей було, звісно, що відомо, але ви зверніть увагу, наскільки непідготовленими виявилися росіяни до цієї операції, що там зустрічали фактично, що наші війська – звичайні російські строковики, які просто здавалися ополон-пачками. І ця здача ополон триває. Отже, коротко про хронологію. Учора над ранок, хоча насправді підготовчі дії ще були позавчора проведені, тим не менш, вчора над ранок війська напрямку Суджі з кількох напрямків і західніше Суджі, і по трасі безпосередньо до Суджі зайшли. Це сумський напрямок, це від Сум до Суджі. Між іншим, це, до речі, дуже непоганий маневр, адже, пригадуєте, були такі чутки, раніше ходили, що після Вовчанська от росіяни можуть саме звідси з району Суджі через Хотінь зайти до Сум, ну так, рухатися принаймні до Сум. Так ось зіграти, так би мовити, на випередження, щоб завдати контрудару і знищити всі ті і війська, і бази підготовлені, і інфраструктуру російську ворожу, щоб виключити цю загрозу, є дуже навіть непоганим кроком від наших збройних сил. Але з іншого боку, скажу чесно, своє особисте ставлення, знаючи тих бійців, котрі і готували, і беруть участь в цій операції, отже, у них є серйозні перестороги з приводу того, що такий надто захопливий погляд зараз усього цивільного, зокрема, населення відбувається на цю операцію. Треба розуміти, що атака – це не оборона, в атаці будуть втрати. І це дуже складна операція до реалізації в контексті наших втрат.
будуть втрати. Це потрібно розуміти зараз, поки росіяни дещо такі ошелешені. Вони лише вчора, після початку операції о 5-й ранку, фактично, що вони близько 10-11 почали застосовувати авіацію. Уявіть собі, 5-6 годин просто авіація російська, головна їхня перевага, мовчала. Тобто вони реально були трішечки ошелешені. Зараз найближчі кілька днів ще є таке значне вікно можливостей, поки росіяни в авральному темпі перенаправляють туди свої резерви, думають, звідки їх взяти. Доки вони ще не підтягнули великих засобів радіоелектронної боротьби, мається на увазі таких великих машин, типу якісь Борисоглебська або щось подібне для того, щоб гасити роботу дронів. Ну, це все, власне, відбувається зараз в ці дні, і є кілька днів вікна можливостей, і ми будемо далі в такому режимі спостереження дивитися за тим, як розгортається ця операція. Темпи станом на зараз, ну, доволі таки втішними виглядають, 7-10 кілометрів за різними оцінками, принаймні за такі, на такій дистанції ведуться бої на території Курської області. Ось Deep State зробили дуже таку гарну картинку з візуалізацією тих моментів, про які йшлося впродовж усього вчорашнього дня, тих епізодів. Власне, картинка номер раз в лівому нижньому куті, ось там, де є зараз моє зображення, ось тут воно вже зникає. Це захоплення у полон, зокрема, і російських строковиків, яких вчора багато було, там просто десятками нахапали російських полонених. Ось це відео демонструється в повен екран, ось таким чином ведуть велику кількість полонених. Та й загалом на фото потім з'являлося так само низка, ну, насправді багато фото з'являлося навіть з російськими полоненими. Ось епізод номер раз, епізод номер два, як виходять з високопіднятими руками. Зокрема, багато хто це якраз з числа російських строковиків. Отже, це перший епізод примісінько на кордоні між Сумською та Курською областю. Другий епізод – це ураження української техніки в районі нашої бойової броньованої машини. Подальша доля машини, зазначає Deep State, і справді та екіпажу невідома, але це показує, де наші машини опинилися за 7-10 кілометрів від району уже державного кордону. Третій епізод – це обстріли Сужі, північно-східних околиць, прильоти і авіаційних бомб, і, очевидь, артилерія. Ось ці всі відео вчора поширювалися, зокрема, місцевим населенням, яке в авральному режимі втікало із міста, виїжджало. Це от приліт біля їхнього пам'ятника літаку «Міг». Ось такий, дуже схожий на авіаційний снаряд. Другий епізод – це робота вже російських Су-25-х. От коли вони там прокинулися, десь близько 10-11 ранку, вони почали працювати, російські штурмовики. Дарма, що поки що про їхнє збиття ще я не бачив інформації. Горить бензовоз, тобто активні бойові дії тривають на усіх вулицях такого, ну, вже чималенького районного центру міста Суджа. Суджанці утікають, по їхніх пабліках там шириться різноманітна інформація про те, що варто утікати. Четверте, п'яте фото, четверте – це удар авіації противника по приватному сектору, по своїй же Суджі. П'яте – знищення ворожої піхоти, яка була там у засідці. Шосте, власне, це якраз таке прилітне відео, яке я показував, удару в районі пам'ятника Міг-29 у східній частині Суджі. Крім цього, вже вчора були заявлені втрати окупантів у авіації, зокрема над безпосередньо Курською областю. Ось таке фото було зроблене, між іншим, це вороги виставили зі свого безпілотника ось це фото, К-52 «Алігатор» в районі населеного пункту Нижній Клин. Крім цього, ще були повідомлення, і, власне, можемо якраз сказати вже офіційно це повідомлення озвучити, адже вчора надвечір Сумська обласна військова адміністрація заявила про знищення російського гелікоптера над територією Сумської області. Це перше дуже важливе повідомлення, це перше таке офіційне важливе повідомлення. Ну, а друге, в цьому ж таки, в цій же заяві Сумської ОВА, йшлося про те, що над областю було збито балістичну ракету. Розумієте, до чого я веду? Балістична ракета – це означає, що під цю операцію, вочевидь, з'явилося на Сумщині, на півночі, озброєння, яке здатне збивати ці ракети. Ну, а це може бути або зенітний ракетний комплекс «Петріот», або «СМПТІ». Скоріше за все, «Петріот» у такому блукаючому режимі там прикриває дії наших військ. Тобто це серйозна реальна операція, і там вчора надвечір, уже розуміючи розмахи цієї операції, росіяни, зокрема російські мілітарі-блогери, почали дещо так, ну, бити на сполох, м'яко кажучи, розуміючи, що це не ті спроби, які були раніше від РДК та Легіону Свобода Росії. Це
вони певним чином проспали, чесно кажучи, цю атаку. І знову ж таки, я не буду свідомо далі сильно поширювати інформацію щодо успіху цієї атаки чи не успіху. Найближчим часом, найближчі дні будемо чекати інформаційних офіційних повідомлень, тому що дуже важливо тримати все це в таємниці, щоб вони і так далі не володіли ситуацією, зокрема і з наших пабліків. А проспали вони, тому що я вже про це говорив, зустрічали там строковики. Можливо, росіяни просто не вірили, що на таку віроломну в якійсь мірі операцію здатні Збройні Сили України. Я знову ж таки, я не кажу, що вона геть позитивною є. У нас втрати будуть, і це великі перестороги щодо саме цього випадку. Насправді, що існують, але в них ні резервів не було тих, яких би вони могли швидко підтягнути. От ви подивіться на це фото, зроблене з безпілотника. Що ми тут бачимо? Два трали, ворожі трали, під'їжджали на, підвозячи танки, два танки Т-62, і два трали їх підвезли. По-перше, ми бачимо, що ці два танки Т-62 знищили прямісінько на тралах, тобто вони навіть не встигли розгорнутися до виконання якихось задач на цьому. Це теж показує таку собі гру на випередження. А друге, уявіть собі, цілий найкращий бойовий резерв, який змогла виставити швидко російська армія на цьому напрямку, це було два Т-62, ті танки, про які ми говоримо, що їм уже по 70 років, і вони з'являються активно на фронті як ознака виснаження їхнього танкового ресурсу. Ось ці танки змогли росіяни швидко направити в Курську область для оборони, і навіть їх так ще й на чепах і знищили. Також, за моїми даними від хлопців, що там працюють, аеророзвідники дуже класно попрацювали впередні, виявивши точки розташування ворожих БТРів і БМП. І відтак вже далі українська артилерія відпрацювала надзвичайно влучно в першій фазі атаки в прикордонні по двом БТРам, одній БЕСІ, два БТРи, тобто одне БМП, було знищено. Це щодо бронетанкових втрат, щодо авіаційних втрат я вже озвучив. Ми можемо говорити, ну, як мінімум, про два гелікоптери, один К-52, інший Мі-8, три одиниці бронетехніки, два танки уже в ході цієї атаки. Ну, поки що по Су-25 нічого подібного не було. Там ще так само були дані по пабліках, це вже не з моїх інсайдів, по пабліках були дані про втрати росіян у зенітних ракетних комплексах. На жаль, це не можу поки що підтвердити, але бої там точаться, так би мовити, не на жарт. Ось тут у самій Суджі вже фактично з вчорашнього вечора на околицях Суджі тривають бої, і я показую панораму міста вчорашнього дня. Ось так от, це видно Суджу, все горить, палає, знищується, руйнується військово-ворожа інфраструктура з метою того, щоб, ну, очевидь, далі просуватися. Тут є непогана така логістична прив'язка, будемо так і говорити, тому що до Суджі дуже небагато доріг, якісних доріг. По суті, ми можемо подивитися, що лише одна дорога йде на північний схід, така, що важливо значення, так би мовити, одна траса йде в бік Курська. Тут немає рокадних трас, які би могли підтримувати Суджу. Відтак, фактично контроль за цією трасою в будь-якій точці відрізає як Суджу, відрізає взагалі будь-які можливості до постачання цього напрямку з півночі від Курщини. Ну, наприклад, з цього напрямку росіянам, ну, буде вкрай, так би мовити, складно йти, або де-інде звідси буде вкрай складно йти. Між іншим, вчора вже були повідомлення про обстріли Курчатова, а в Курчатові хочу сказати про те, що тут розташовуються деякі важливі об'єкти РФ, це, зокрема, Курська атомна електростанція. Я не знаю, що за дрони там літали по Курчатову, але, можливо, це так само знищення військової інфраструктури відбувалося. В самому Курську вчора були атаки і литовища, і, власне, не литовища, а військові частини, яка поруч із литовищем розташована, військові частини з авіаційним озброєнням. Ну, тобто, вибувалися всі ці козирі з рук противника для того, щоб могли дружні до Збройних сил України, до Сил оборони нашої держави підрозділи закріпитися на цій території. Наразі говоримо про просування на
7-10 кілометрів і пробої у суджі. Думаю, що впродовж сьогоднішнього дня буде з'являтися більше інформації. Як вона буде, то звісно, що буду її повідомляти у себе на телеграм-каналі, друзі, на які ви можете підписатися. Я закликаю вас підписатися. Пихньо собачка пихньо нижнє підкреслювання ньюс. Ось так в стрічці пошуку телеграму можете шукати, або в описі до цього відео є пряме посилання, прямий лінк на мою телеграм-спільноту. Буду радий вас там бачити та повідомляти про всі ті події, що мають важливе значення до ось цього суджанського або курського прориву дружніх до ЗСУ підрозділів. Ну і ще один важливий акцент, який я хочу зробити по цьому наступу, полягає він у тактичних знаках, які були нанесені, які нанесені на нашій техніці, яка бере участь у цьому, у цих бойових діях. Отже, росіяни вчора опублікували ось таке відео підбиття українського страйкера, це БТР страйкер з... До речі, страйкери дуже активно їздили на прикордонні Сумської та Курської області, і ви зверніть увагу на тактичний знак трикутника. І знаєте, я от з колегами вчора говорив, нам згадалося, що цей трикутник ми десь бачили. Рівно місяць тому, ну трошки більше, 1 липня оперативне командування «Захід» опублікувало такий, ну дещо можна говорити, знаєте, так, витягували на емоційну реакцію росіян, а більше навіть не росіян, а білорусів, погравши на їхніх нервах, провокували, можна так сказати, так провокуюче відео опублікували наш штаб оперативного командування «Захід» із технікою з ідентичними знаками. Дивимося ось це відео. 1 липня воно було опубліковане, як мовляв, ви бачите ці трикутники, на прикордонній Білорусі рухається техніка, рухаються українські бронемашини, вантажівки, новатори, ось наші ББМ з таким самим тактичним знаком, нанесеним саме трикутника. Більш того, в кінці цього відео навіть додатковий акцент робився на цьому трикутнику, мовляв, ми вже тут. Ці демонстративні дії, вочевидь, от вже тут, бачите, цей тактичний знак, той самий, який зараз нанесений на техніці, що бере участь у Курському прориві. Вочевидь, тоді ці дії наших військових, вони були направлені на те, щоб формувати ось цю дезінформаційну кампанію, щоб ворог думав, що це тіктокери, це якась постановка, це несерйозно. А зараз вони вже чубляться і хапаються за голову, що це, чорт забирає, воно може бути серйозним. І це серйозне, воно може... на меті мати відтягування резервів противника, зокрема, зі Східного фронту. Зараз взагалі така вилка рішень незручна постає перед окупантами. А що ж робити? Звідки забирати свої резерви для того, щоб захищати територію Курської області? Тому що так багато говорили, що захищали, так багато говорили, а тут ну проспали дещо прорив. Побачимо. Я, по-перше, чому це відео показував відока «Захід»? Для того, щоб сказати, що це не якісь спонтанні дії, а це цілеспрямована дезінформаційна кампанія. І я дуже хотів би зі свого боку похвалити Генеральний штаб. От я, як медійник, реально захоплююся тим, як відбувалася дезінформація, приховування цієї операції, і не лише цієї операції, тих же F-16, як відбувалося приховування. Буквально за тиждень змінювалися кардинально цифри, навіть публікації у західних ЗМІ, від того, що ми отримали 6 F-16, максимум до кінця року можемо мати 10 F-16. Буквально за тиждень з'явилася інформація, що ми вже маємо 10 F-16, а до кінця року будемо мати 20 F-16. І так отримується така різна інформація, що ти сидиш такий, думаєш, та біз його знає, скільки тих F-16. Про них не знає ні ворог, ні їхній пропагандист, не знаємо ні ми, не знає ні західна преса, і це во, це дуже кльово, це дуже круто, і це дуже правильно те, що ось саме так Генштаб працює. Тому я вважаю, що і ця операція по Курській області, вона так само заслуговує на найвищі інформаційні похвали, так би мовити, у цьому контексті. І нехай так триває. Що вона може дати? Вона може дати нам великий негатив в сенсі втрат, це однозначно. Вона може дати нам великий позитив, відтягнувши якісь війська окупантів з будь-якого напрямку з метою того, аби розвантажити Донбас, аби вирівняти ситуацію на тому ж таки Покровському, Турецькому чи Курахівському напрямку, насамперед Покровському та Турецькому. Тому що там, ну відверто кажучи, ми вже так от переходимо на сам кінець, сьогодні багато уваги, звісно, що приділено Курщині, але потрібно розуміти і потрібно не забувати, друзі, зокрема і в частині своїх донатів, про те, що найвидатніші, найгарячіші, найскладніші бої точаться в нас на східному напрямку. І справді противник
має просування на Покровському фронті. Зокрема, станом на учора було інформування про те, що в секторі Карлівки їм вдалося посунутися. З метою чого це все робиться? З метою витіснення ось цього нашого плацдарму військ на лівобережжі річки Вовчої. І це така, ну, неприємна історія, але, на жаль, поступово окупанти досягають цього успіху, цього результату, витісняючи тут наші війська, тому що перебувати тут в напівоточенні геть аж ніяк не потрібно нашим військам. Інформації про якісь відходи, наприклад, відступи з цієї ділянки фронту у мене наразі немає, але, очевидно, ви можете побачити, що це рішення напрошується. Напрошується воно тому, що із заходу річка, якщо вона буде перебувати під вогнем противника, то перетнути її буде дуже складно і геть неприємно. Ну, не варто очікувати на новини того, що, не дай Бог, наші війська деінде опинилися в оточенні. Чи от у цій ділянці північній плацдарму річки Вовчої, чи між двома річками Вовчою та Водяною, от у цьому секторі між Карлівкою та Яснобродівкою. Два такі потенційні напівкільця, ну, серйозні, загрозливі є в нас на цьому напрямку, і, очевидно, нам доведеться звідси відступати. Як в перспективі доведеться відступати із сектору між Нью-Йорком та Залізним Південним, ось з цієї ділянки доведеться робити відхід, більш того, вже зараз ширяться певні чутки про те, що такий відхід поступово відбувається з метою того, аби не потрапити в оточення нашим військам, адже, ну, знову ж таки, ми бачимо, що тут дуже мала дистанція між тими, куди противник просунувся, а він уже просунувся на північний захід Нью-Йорка, і зараз я це покажу в секторі Залізного, буквально менше 4 кілометрів закриття цього кільця, тому очевидно, що нашим військам також потрібно відходити. Кажу, шириться інформація про те, що цей відхід вже відбувається, поки що її точно підтвердити, ну, не можу, але я думаю, що це було б логічно такі дії провадити, адже ось тут, в Нью-Йорку, в північно-західній частині цього населеного пункту, є просування росіян. Його видно із відео, де росіяни встановлюють на будівлю школи у Нью-Йорку, школи-інтернату номер 38, в північно-західній частині селища встановлюють свої ганчірки. Цю то ганчірку, звісно, збили наші військові з допомогою FPV-дрона, але, ну, це показує те, що росіяни сюди зайшли. Росіяни сюди зайшли, ідентифікували цю точку, от, ви бачите, в якій ділянці аналітики Діпстейн. Ситуація в Нью-Йорку відтак в зв'язку з цим просуванням погіршується. На жаль, і загроза втрати цього селища Нью-Йорк є цілком, на жаль, реалістичною з огляду на те, що росіяни вже опинилися от в цьому районі. Ну, фактично, що тримається поки що східний сектор Нью-Йорка за річкою Кривий Турець. Ось тут тримається наш укріп район, але потрібно розуміти, що і він може бути з часом втрачений, адже росіяни із боку Залізного теж тиснуть з метою того, щоб далі загрожувати і Нью-Йорку, і робити напівохоплення ось цього нашого сектору, що розташовується східніше. Одним словом, будемо відходити тут, і, на жаль, це неприємні, але це просування противника доволі таки значні. За місяць їм, ну, виходить, вдалося на 6 подекуди кілометрів по прямій просунутися. Як для російського просування темпу, це доволі такі значні просування. У секторі Залізного та сама історія, на жаль, і в бік Турецька, з обходженням по флангах ось цього терикону, що тут стримує окупантів, але вже він поступово перестає виконувати свої функції стримання. По флангу з боку Залізного окупанта буквально за минулий тиждень тричі їхні диверсійні групи просочувалися до Турецька з метою того, щоб зав'язати там міські бої. Їх вибивали,
Але зараз мусимо констатувати, що от бій за Турецьк фактично вже як так розпочато, навіть попри вибування цих диверсійних груп. Тенденції, на жаль, просування окупантів на цьому напрямку такі невтішні, чесно кажучи, і з огляду на ситуацію тут погіршується. Це буде відверто і чесно сказано. Крім цього, варто зазначити, що збільшилася математично і такі прогресії збільшилася кількість атак. Тут близько 60 за тиждень, ось що минув, їх відбулося тут в турецькій агломерації. З Нью-Йорком я вже вам розповів. Зростають ризики втрати цього селища, зростають ризики поступового відступу наших військ, але це радше не ризики, а об'єктивно обґрунтована реальність з метою збереження особового складу. Ось такі от нас справи тут на Турецьку. Я сподіваюся, щиро вірю, що ті рухи, які відбуваються на Курщині, вони покращать становище наших військ на східному напрямку, тому що окупантам звідкись доведеться зняти ці резерви. Але, до речі, ще один цікавий момент, на якому я хотів би зауважити. От ви подивіться, навіть якщо ми уявимо, що окупанти знімають свої резерви зі східного фронту, вони їх везуть на Сумщину, туди на Курщину, о, та ж ось так от. Ну, це дуже схематично, тому що там треба дивитися, як рухаються залізничні колії і тому подібне. А у нас вигідніша ситуація, у нас фактично пряма лінія, і ми знову потрапляємо на схід. Тому я маю на увазі, що у нас є можливості для маневру значно швидше, ніж в окупантів, якщо це знадобиться нашому генеральному штабу. Тому зараз тривають дуже такі серйозні, знаєте, шахова партія між двома генеральними штабами, нашим та противника. І я дуже прошу всіх поставитися з таким холодним сприйняттям та розумом до цього, до цих подій, що відбуваються, тому що найближчі дні так точно ви ні від мене, ні від інших топових блогерів не почуєте ні пари з вуст щодо якихось інсайдів по Курщині. Рот на замок. Це буде ідеальний момент в цьому сенсі щодо інформаційної тиші, тому що великі речі робляться тихо, і не треба робити надміру великих очікувань. Позитивно, так, будьмо стриманими оптимістами. Якщо щось станеться, добре. Якщо нічого не вийде, теж не страшно. Головне, аби не було великих втрат нашого особового складу у цій доволі авантюрній операції. Ось це головний заклик, головна апеляція до кожного з вас, друзі. Тому, будь ласка, я апелюю і закликаю бути стриманими, не забувати про Східний фронт. Зараз ми точно не прогадаємо цих планів, які є у нашого генштабу. Це і, зрештою, не потрібно. Просто повболіваємо та підтримуємо Збройні Сили, Сили оборони нашої держави. Я вам дякую за увагу, друзі. Можете підтримати і нас, поставивши вподобайки до цього відео, підписавшись на нас, пишучи коментарі до цього огляду, поширюючи його серед своїх друзів, знайомих, щоб вони для себе склали, як на мене, доволі таки об'єктивну та адекватну оцінку, чим я намагаюся займатися з дня до дня. Ну і дякую вам за увагу. Бережіть себе. На все добре, друзі. До нових зустрічей.